150 афганців на сьогоднішній день загинули в антитерористичній операції на сході нашої держави. Близько 400 поранених, тисячі захищають Україну зараз, тобто кожного дня і сьогодні. Що до Хмельниччини. Біля 50 афганців, не говорячи про дітей, вихованців військово-патріотичних клубів, які створені і діють при районних і міських організаціях ветеранів Афганістану, брали участь в антитерористичній операції. Три наших побратима сьогодні безпосередньо захищають нашу вітчизну на сході України.